Ну що ж, ми почали наш хайк. Сьогодні в нас буде печера, краєвиди, пляж. А потім будемо вибиратися. А йдемо ось в цю сторону. А ось там на горі гостел, де ми ночували сьогодні. Виглядає, що все вигоріло, так воно і є. Літо, тут сухий період, дощів випадає менше. Потім воно все зазеленіє. Справа від мене цікава споруда, типу висячий міст. Так і є. Роблять нову стежку. Гарно зробили. Ми підходимо на перший оглядовий майданчик. Ось там віла до Порто. Ми зараз підходимо до печери, яку видобули люди в Вапняку. Це ми йдемо в печері всередині. Тут повно таких виходів цікавих.
Та печера продовжується. А ми виходимо з неї. На крутому схилі з'явилася купа рослинності, все зелене. Мабуть, тут достатньо води. І 2 агави. Ми десь маємо по схилу спуститись вниз, а потім піднятися вверх, щоб потім впасти на пляж. Подуває свіжий вітерець. Ось там віла до порту, а з правої сторони пляж. Ось ми дійшли до нашого повороту. Поворот направо. І ми повертаємо направо. Тут така фіртка, такий проходик і дорожка вниз.
Сліди. Сліди. Йохо! Найкрасивіший пляж, напевно, за всю історію. Як температуру води попробувати? Тунель. Клас. Тунель. Проходимо через тунель. Ха-ха. Це таке вікно, яке розвалилося на Мальті. Там таке саме було, таке, та штука впала вниз. І вікна не стало. Але ми його ще бачили, до того воно впало. Клас! Цікаво, чи я там пройду. Може пройду. Я прийшов. Клас. То моя спроба поміряти температуру води. Я хитро зроблю, я вилізу на камінь і буду чекати, коли вода прийде. Ну так класно, градусів 21-20. Можна плавати. Клас! Зараз ми трішки проходимо по пляжу. Цікаво, коли тут приплив. Тут точно вода доходить. Але, мабуть, по краю можна пройти. Це ми йдемо паралельно. Я йду по леві. Олеся йде по Бродвею. Піщаному. О, я вже бачу підйом на горку. Гарно викладений. Просто гляну, що таке. Якась типу фортеці. Я все-таки залізу зверху цієї надбудови. Ну, тут такий фундамент був. Стіни. Цікава споруда. Далі за цією стінкою стежка продовжувалась. І можна було далі дійти без набору до пляжу. Але ми йдемо офіційною трасою. Без жодних зрізок на цей раз. О, я вже бачу місце, де ми будемо плавати. Десь там на пляжі. Я вже бачу оглядовий майданчик. Він ось там. І ми виходимо на шосе. Ми спускаємося в село. Переді мною гарні біленькі хатки. Що саме цікаво, майже кожна хатка має досить таки цікавий комен.
Я натрапив на карту всіх укріплень на острові. Ми теоретично зараз отут. Ми купаємося зараз на тому пляжі, а потім будемо підніматися вон туди наверх. І орієнтовно там, де та біла хата, за нею десь будемо добиратися назад. Ніби там далі менші хвилі. Трошки вище за селом ми потрапили в справжні бамбукові зарослі. Ми майже піднялися першою зрізкою і виходимо на шосе. Що класно, що ця дорожка підрізає асфальт. Ось там іде асфальт серпантином, а ми йдемо під зрізкою. А це я мушу показати. Останні метрів 400 почали сідати маленькі мушки і вони кусають. От я зараз спробую, хай сяде тільки якась. О, сіла. Скотина. Ми швидко піднялись. Недавно ми були ось там на пляжі, плавали. Машина проїхала, трошки пошуміла. І оця хата з двома димарями, яку ми бачили давно-давно. Про дорогу кран скручений, правда. Не працює. Акваконтроляда. Деяка контролюється, але крана немає. Собаки вирішили нас покусати. Я такого гладила, там в морі купався. Бетонка закінчилась. І таке враження, що ми йдемо зараз в кущі. А які гарні жовті квіточки. Зліва і справа бамбук.
Так, є водичка якась. Ось я бачу вже вказівничок на юту. 220 метрів. Ми йдемо прямо. Нам ще трішки до зупинки автобуса, де ми точно вже більше нікуди не йдемо. Бачу церкву попереду. Я так думаю, що десь там має бути та зупинка автобуса. І будемо сподіватися, що автобус приїде.